йдемо вище, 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 досягаючи певних вершин в нашій академічній кар'єрі, науковій кар'єрі, то Фулбрайт для мене це такий аналог ліфта, куди ми можемо сісти і швидше значно підніматися по цих поверхах академічної кар'єри, бачити світ значно з вищого, так би мовити, з вищої точки і бачити більше, розуміти більше наш світ, різні культури. І знову ж таки, якщо так собі подумати, що оцей ліфт, він там є на, не знаю, на 100 поверхів, то зразу питання, а куди ми їдемо, так? Чи ми їдемо зразу на 100-й поверх, чи ми їдемо десь там на 50-й чи на 10-й? Ну, як на мене, це залежить від кожного з нас, тобто куди ми хочемо доїхати. І моя порада тим, хто буде подаватися, не пробувати зразу попасти на 100-й поверх, а собі залишити задоволення, рухатись повільніше, виходити на певних поверхах, щоб подивитися, що діється, тому що там також цікаво. І, відповідно, для молодших, скажімо, науковців, викладачів, точно порада попробувати себе в цій програмі Junior, тобто не подаватися одразу на дослідницьку. Вона, принаймні в моєму випадку, ця програма Junior, вона була добра тим, що вона не передбачала якоїсь чіткої цілі, мається на увазі. Мені не треба було займатися наперед визначеною тематикою, я міг значно ширше дивитися і брати більше з різних, скажімо, можливостей, які надає програма Фулбрайта, чи той конкретний університет, куди кожен з нас може попасти. Відповідно, що означає ширше дивитися? Ну, по-перше, для мене вийшло так, що в перший Фулбрайт я познайомився з тими людьми, з тими науковцями, до кого я їхав на наступний. Так? Тобто наші наукова співпраця, і не лише наукова, просто наші розмови, чи про Україну, чи про кібернетику, бо от, фактично я познайомився з кібернетиком, зав'язали, ну, до певної міри, зовсім інші напрямки навіть моїх досліджень, про які я не думав, що я буду цим займатися. Відповідно, одна річ, яку програма Фулбрайта і оцей візит на доволі довгий період в американський університет дає, це можливість вам подивитися навіть на себе з трошки з різних сторін. Ви маєте можливість брати курси, ви можете піти, ну, практично на будь-який курс в університеті. В мене були випадки, коли відмовляли, наприклад, через те, що курс був переповнений, не було вже місця на цьому курсі, але зазвичай, ну, переважно в всіх випадках викладачі дозволяли відвідувати курс, спілкуватися, здавати курси, тобто брати участь в групах зі студентами, там, в групових проєктах і так далі. Це є дуже добра нагода, по-перше, відчути, я б так сказав, американську культуру, стиль навчання, стиль викладання, а з іншого боку розширити наші горизонти. І, можливо, ви зміните свою тематику, так? Можливо, вона стане більш міждисциплінарною. І це, ну, принаймні в моєму випадку, так відбулося. Тому моя порада, якщо ви плануєте подаватися, подумайте зараз, чи є у вас вже контакти, чи ви знаєте когось, до кого ви би хотіли поїхати. Ну, це може бути хтось, хто вже приїжджав до вашого університету, чи статті, які ви, ну, спільні маєте, або ви цитуєте когось. І просто їм пишіть. Тобто, насправді, знову ж таки, чого вчить така програма, як Фулбрайт, не боятися. Так? Не боятися написати, не боятися щось зробити. І це також ті сходинки, по яких ми рухаємося. Ну, знову ж таки, в моєму випадку це був університет Джорджа Вашингтона в Вашингтоні. Вашингтон – це місто університетів, якщо так можна сказати. Там порядку 16, наскільки я пам'ятаю, університетів. Є більші, є менші. Можна ходити на семінари наукові. Будь-який університет, є багато наукових установ поза університетами, куди можна ходити на семінари і знову ж таки налагоджувати контакти. Тому можливості, які у вас з'являються, є багато. Так, тобто, уявіть собі, ну, всі викладачі перевантажені в Україні, так, принаймні ми так вважаємо. І уявіть собі, що у вас є можливість, коли у вас є стипендія,
вам не треба думати, скажімо так, за те, щоб її заробляти вже, бо вона вже вам надана, і у вас є час для того, щоб розвивати себе чи допомогти там розвиватися, не знаю, колегам. Тобто ви можете якісь там чи матеріали шукати, чи налагодити якісь контакти, які корисні будуть для університету чи для конкретної кафедри, як ви плануєте це. Ну, це чудовий час насправді для того, щоб себе розвинути. І коли ви вже є там, пробуйте подаватися чи на конференції, тому що я знаю, що програма Fulbright надає так само певні кошти для того, щоб їздити на конференції в межах Сполучених Штатів, чи на виступи в інші університети. Тобто я коли приїхав, я одразу почав шукати наукові центри, які займаються подібною проблематикою, якою я займався, і написав їм про те, що я готовий приїхати до них виступити. Я написав, мабуть, в 5 таких центрів. З одного з них я отримав запрошення і мав нагоду в Стенфорді виступати, скажімо так. Так, тобто, це є, знову ж таки, це є ті кроки, які я, як, ну, так мовити, в той час, ну, молодий викладач, не дуже, ну, доволі боявся зробити. Так, воно якось для нас незвично писати комусь чужому, писати, так мовити, себе пропонувати, але це є можливість далі розвиватися. Це є можливість налагодити ті контакти, які потім будуть працювати на вас. Тому обов'язково варто користуватися, навіть просто податися на програму Fulbright як експеримент, як для вас така навчальна вправа, це буде добре. Тому що вона заставить вас подумати про свою англійську, вона заставить вас написати листа там одному, двом, трьом професорам американським, попроситися, чи вони не готові були би вас прийняти, так, і написати цей statement of purpose, так мовити, чому ви хочете поїхати, так, і навіть написавши, зробивши ці кроки, ви вже відчуєте, що ви для себе щось зробили, ви себе переоціните, і ви по-іншому подивитеся на себе. Тому точно варто подаватися. Ще одна річ, яка мене багато чого навчила і яка мені, ну, дотепер дозволяє рухатися, це розуміння в того, що от для нас наука в Україні, навіть зазвичай в Європі можна говорити, це є виключно така дуже академічна. Тобто наука – це є статті, називаємо це так. Тобто статті чи монографії – оце ми вважаємо лише наукою. Але в Сполучених Штатах, чого мене навчили, що консалтинг, науковий консалтинг, дослідження для індустрії, для промисловості – це також є наука. І вона так само цінна є, як наукові статті. Чому це важливо? Тому що це зараз нам важливо передавати нашим студентам. Зрозуміло, в різних галузях науки це трошки по-різному. Я працюю в тій галузі науки, де ми дуже сильно пов'язані з індустрією. Але, ну, багато галузей є таких, так? І передавати це студентам і своїм колегам те, що можна робити інший вид науки, так? Тобто не лише наукові статті, але науковий консалтинг, називаємо це так. І для мене це так само відкрило такий аналог, як освіта 1, освіта 2, так? Бо це якраз називається наука типу 1, наука типу 2, оця консалтинг і чиста наука. Ми можемо пробувати перебудовувати нашу освіту, ми можемо пробувати, ну, піднімати реноме нашої освіти, щоб на нас дивилися по-іншому, так, щоб, ну, часто освіту нас вважають як соціальне благо лише, але ми можемо показувати, що ця освіта може давати, ну, бути драйвером економіки, вона може піднімати місто, галузь, давати, ну, таку перспективи студентам, щоб вони хотіли йти, хотіли вчитися і слідували тим своїм викладачам. І це так само, це важливий елемент програми Fulbright, як на мене, що програма дає впевненість ту. От ви поїдете і ви приїдете іншою людиною, так, в доброму розумінні того слова. Так, і ви зарядите цією енергією інших людей, які також будуть дивитися на вас вже як на рольові моделі, і будуть вас питатися, як попасти на програму Fulbright, як туди поїхати, і ви зможете їм також багато в чому допомогти.
Так, я дуже радий, що сьогодні є Артем Корнецький. Колись ми познайомилися саме таким чином, що мене науковий керівник Артема попросила розповісти про те, як я подавався, і дати рекомендації, яким чином подаватись на програму Fulbright. Тому ось це приклад того, що так працює. Так, так що точно пробуйте, і дуже бажаю вам попасти на одну з програм Fulbright. Я сам особисто хочу ще раз попасти на програму Fulbright. Це є любов на все життя, так? І от з кожним кроком, з кожним підніманням ліфтом на якийсь поверх, ти далі розумієш, куди далі ти хочеш рухатись, так? Тобто стає все більш чітке розуміння, що ще би ти міг взяти і міг потім віддавати, дякуючи таким програмам. Тому обов'язково подавайтеся, так? Якщо у вас є питання, я буду радий відповісти. Не чути вас, Вероніко. Вероніко? О, я в ефірі. Так. Дякую, пане Ярославе, дякую за таку мотивуючу, будемо казати, такий мотивуючий виступ. Я сподіваюся, що всі... Це вже буде якоюсь спонукою до присутньої аудиторії, щоб розглянути можливість хоча б подання на програму. От, і прошу, будь ласка, до слова, ну раз ви вже згадали пана Артема Корнецького, і раз він, ви при, як то були залучені у його підготовці до конкурсу, то прошу, будь ласка, пане Артеме. Так, дякую, пані Вероніко. Всім вітання, Ярославе, привіт. Радий бачити. Ну, я спробую недовго, та дуже приємно, що стільки людей є. Насправді це класний показник, як на мене. Розкажу трошки про свій досвід, а також поділюся з вами шматочком роботи, можливо, та для такої аудиторії академічної буде корисно. Значить, я потрапив на Fulbright, на програму Faculty Development, тоді вона називалась. Зараз назви трохи змінили, але та, це те, що Ярослав казав як джуніор. Та програма, вона для викладачів, а також для дослідників, які в процесі написання дисертації. Та от я так якраз був в тому процесі, коли я подавався. Історія наступна. Я писав дисертацію про мале підприємництво та економіст. І коли досліджував джерела для дисертації, я багато читав англійською мовою джерел, бо наші українські з цієї теми, на жаль, ще не такі якісні, як там. І натрапив на тему соціального підприємництва, і настільки вона мене тоді вразила. І для мене це, знаєте, як трохи розширило взагалі сприйняття, що таке бізнес. Та і я почав шукати, чи є щось в Україні. В Україні майже нічого не було. Була ще одна стипендіатка по Фулбрайту, Катерина Смаглі, вже в Америці в той час, але я про це не знав. Та коли я цю тему знайшов, відповідно, я побачив, що тема вже доволі розвинена в Штатах, в Європі. Знав вже про програму Фулбрайта, до речі, з подібної презентації. Та я сам з Дніпра працював, була така фінансова академія, зараз її з'єднали з митною академією, це тепер університет митної справи та фінансів. Так от, я побачив, що тема дуже крута, вона мене захопила, і в Україні не було майже нічого. Ну, там буквально було пару таких проєктів соціальних від міжнародних фондів. Ну і все. І ідея моя була привезти в Україну курс з соціального підприємництва. Знову таки, щоб були створені якісь матеріали українською мовою, та щоб тема мала якусь популяризацію у нас, бо знову таки вона є дуже корисна, і причому для двох секторів одразу, і для бізнесу комерційного сектору, і для неприбуткового сектору, бо це можливість бути більш фінансово сталими для них. Коротше, Ярослав сказав про наукову керівницю, це була моя менторка, у мене був інший науковий керівник, та менторка познайомила мене з Ярославом, він дав декілька корисних порад, і, власне, я вже не пригадую, чи це після того, як ми поговорили, чи до, але що я зробив, я написав листи
професорам американським, як казав Ярослав. Здається, листів 10 я відправив. Типу, привіт, я з України, дуже цікава тема, я професорів знайшов по публікаціях. Тобто вони публікували по цій моїй темі, класні статті там, я їх знайшов і просто відправив такі холодні листи, типу, привіт, я з України, у нас тут нічого поки що нема, мені дуже цікава тема, є вже мої дослідження по бізнесу звичайному, був би радий поговорити, майже всі 10 відповіли, там 8 чи 9 точно, і з одним з них у нас зав'язалась така розмова, ми вже почали про спільне дослідження говорити, от, і відповідно ця ідея з Фулбрайтом, вона стала така більш, знаєте, осяжна. Та, і я подався на цю програму, про яку ви сказав, подався одразу з обраним університетом, це був університет Деполя в Чикаго, з метою та поїхати туди на навчальний рік і подивитися, як там це викладається, позбирати матеріали, розробити та, ну, курс для України. Паралельно ми ще там пару публікацій робили. Теж 100% з Ярославом згоден, що це досвід, ну, такий визначальний, мабуть, для моєї кар'єри був. Сьогодні я, коли повернувся, дуже активно ця тема почала. Ну, тут, мабуть, ще й трохи пощастило, що тема стала більше на радарах багатьох організацій міжнародних. Але і те, що я привіз, було дуже важливим. Ми зробили курс для Прометеуса. Майже одразу, до речі, з колегою Ярослава Олексієм Молчановським, який теж фулбрайтер. Коротше, ми дружимо, бачите, це теж важлива характеристика фулбрайту, що є ком'юніті. Це мега важливо, як на мене. От, і після того, ну, про сам досвід, ну, типу, знову таки, я зміг побачити, як працює американський університет, як працює бізнес-школа в тому університеті, як викладаються там дисципліни, та такі інноваційні, які є підходи, отримав купу знайомих, та звідти не тільки з мого університету. Коротше, це, ну, реально такий визначальний досвід для кар'єри однозначно був і до сих пір лишається, тому я залюбки долучаюсь до всіх ініціатив, що мене запрошують від програми. Повернувся сюди і якось та одночасно, я ж кажу, і стала тема розвиватись, і те, що я зробив, стало дуже доречним. Мене запросили працювати в УКУ, і я зараз доцентом в УКУ працюю. Викладаю там цей курс на двох різних програмах в бізнес-школі і на програмі менеджменту неприбуткових організацій. От, і паралельно в різних дуже проєктах залучений як тренер, експерт. Це знову таки до консалтингу. Я трохи доповню Ярослава. Та у вас, крім цієї академічної складової, може з'явитись багато різних інших можливостей після повернення. І от у мене так сталося. Та і я відповідно, ну, опинився дуже такий попит на мене був, коротше, коли я повернувся, до сих пір він є, чому я дуже радий. Після того ми з колегами створили громадську організацію, зараз їй вже 2 роки, ми робимо такі теж дуже класні, круті проекти освітні, та я все-таки не відходжу від фаху, та, тобто ми допомагаємо таким підприємствам соціальним створюватись і розвиватись. Та, і робимо такі програми, от ми робили теж в партнерстві з Центром підприємництва УКУ акселераційну програму в минулому році, дуже-дуже круті результати маємо. Відповідно, ну, і це все почалось з Фулбрайта, та, щоб ви розуміли, знову таки, звідки ноги ростуть. От, ну, я знову таки дуже вам раджу, питають в чаті про англійську мову. У мене, мабуть, коли я подавався на Фулбрайт, був рівень B2. Десь так я можу сказати. Зараз він став C1, коли я повернувся вже після того. От, тому досконало, мабуть, ні. Вона була вільна, я міг розмовляти, я
роботі користувався англійською мовою, але це не була ідеальна англійська, щоб ви розуміли. Та? І якщо ви потрапите в Америку, ви побачите для себе, що там ідеальна англійська далеко не у всіх, навіть у тих, хто там народився. Тому про це сильно не переживайте, вам достатньо англійської, щоб говорити і читати, та, і виражати свої думки, і розуміти, що говорять інші. Тобто не треба вам там ідеальна англійська, реально, щоб ефективно зробити це стажування. От, ну і як Ярослав, я теж хотів би та ще потрапити на програму. Є ще Fulbright Scholar, та для тих, хто має ступінь науковий, я про це думаю. Можливо, наважусь колись в майбутньому подаватись, бо це знову таки теж насправді Ярослав все розказав дуже чітко. У вас є можливість робити дослідження. Я хоч і багато працюю як практик, та от оця діяльність моя, ну, експертна, скажімо, та і консультаційна, я все рівно, ну, відчуваю себе науковцем. Мені дуже цікаво робити дослідження, щось знаходити, якось це та опрацьовувати. Мене сама тема драйвить дуже сильно. І це дуже крута можливість займатися та для тих, кому це цінно також, як і мені. Реально у вас є цей час, у вас, якщо це програма та або faculty development, або scholar, вас, ну, типу, відпускають просто це робити, і ви маєте можливість консультуватись по ходу, отримувати та будь-яку інформацію. Та мені дали доступ до баз даних, де всі статті американські. Я міг просто робити, по суті, ну, типу, що хочу. Треба вміти самоорганізуватись, та це така навичка важлива. Але якщо ви це можете, то можливість просто фантастична. І я би, мабуть, що я хотів вам поділитись, чи ми в рамках одного з проєктів розробили посібник для викладачів з соціального підприємництва. Я вам в чат кидаю посилання. Сьогодні оцей курс мій, він викладається вже, ну, ми нарахували 9 університетів, але ми ще зробили оцей посібник і потім робили тренінг для викладачів 20 з різних вишів, де би хотіли цей курс почати викладати. Курс, як на мене, мега інноваційний, його можна використовувати як дисципліну на різних факультетах абсолютно, бо там ця тематика торкається і бізнесу, знову таки, і та соціальних різних речей, навіть на деяких кафедрах психології викладають соціальне підприємництво, тому що оцей майндсет є дуже цікавим, та як люди обирають такий тип діяльності для себе. А у Ярослава та в IT-школі теж є курс соціальне підприємництво, та навіть для IT-шників в УКУ такий курс викладається. Тож десь так, посилання на посібник там у вас. В принципі, ми з колегами розписали буквально от вам силабус весь, та по кожній темі описано основний матеріал, джерела, де брати більше, вправи. Тобто, по суті, хто має бажання, може взяти книжку і починати викладати, ну, звичайно, що погодивши це з керівництвом кафедри. Ну, мабуть, все. Я теж, якщо є питання, готовий відповісти, можете написати в чат, і також можу контакти лишити, якщо потім питання з'являться, готовий завжди поговорити про ваші плани стосовно Фулбрайта. Дякую за увагу. Пишу свою пошту. Іринько, у вас ми вимкнено мікрофон. Дякую, Артем. О, дякую, пане Артеме, за таку інформативний такий виступ. От, і відразу я надаю слово, зважаючи на те, що у нас є якісь певні обмеження. Я зараз надаю слово пані Ганні Швіндіні, і, можливо, пані Ганно, ви зможете, окрім того, що розповісти про свій фулбрайтівський досвід, також окреслити деякі деталі тієї програми, особливої програми, яка була зініційована Сумським державним університетом та, як мені здається, в Washington State University, програма віртуальної мобільності. Так, прошу, пані Ганно. Ага. Я бачу, що пані Ганна або від'єдналася. Вона була, щойно вимкнула екран і
звук, тому, можливо, не чує нас. Її немає у списку учасників, я не бачу її. Вона була. Вже вийшла, так, вона але... щойно була, так. Може, так, може в неї якісь проблеми з інтернетом, тут можуть бути я думаю, різні причини. Я думаю, що тоді може будемо рухатися далі. Вона заходить, пані... перепрошую, вона зараз заходиться. Чудово. О, чудово. О, пані Ганно, ще раз вітаємо вас. Прошу, будь ласка, включіть звук. Добрий день. Так, так, так. Пані Ганно, та, я тоді передаю слово вам, і я просто повторю, бо ви якось від'єдналися. От, якщо будемо вдячні, якщо ви розповісте про свій фулбрайтівський досвід, а також зупинитись на тій співпраці з Washington State University, з яким ваш університет зініціювали програму віртуальної мобільності, от, і яка нині досить активно діє. Дякую. Доброго дня всім. До речі, мене можна переривати, задавати питання будь-якої миті. Я розумію, що ми обмежені в часі. Я не буду повторювати свою історію, тому що вона дуже-дуже схожа на історію Ярослава Притули, Артема Пернецького. Добрий день. Головне, я б хотіла просто вам сказати, що у нас у кожного є своя мрія. Моя мрія була – це розвиток соціальної науки в Україні, оскільки вона трошки занедбана, може, чи трошки занедбана. І для того, щоб знати, куди рухатися, краще подивитися на найкращі практики. Всі ми розуміємо, що найкращий приклад соціальних наук, інноватики, це підприємництво, це Сполучені Штати, одна з найпотужніших країн, найбільша. Ну, вони відірвалися від нас далеко. Я про це підозрювала, але коли вже потрапила, зрозуміла наскільки. Коли я потрапила до університету Пурдю, те, що я побачила практику, мені пощастило, по-перше, це був день народження університету, цей день народження триває цілий академічний рік, і в них одна з таких практик – це запрошення гостьових семінарів, лекцій з всіх університетів, які тільки існують. Таким чином я потрапила і на лекції гарвардських професорів, і це був і Прінстон, і Берклі, і був Стів Возняк, який працював зі Стівом Джобсом, була його лекція, я його бачила там на відстані 100 метрів. І це вже була така рутина, що навіть я не дослухала до кінця його лекцію, оскільки він був не такий цікавий, як пульцеровський лауреат минулого тижня, розумієте? І ця така нагода, вона трапляється, я можу сказати, що раз в житті, може три в житті, п'ять в житті. Ну, в принципі, ми не обмежені в таких нагодах. Єдине, що, як в тому анекдоті, купіть, пожалуйста, лотерейний білет. Тобто, подайтеся не раз, подайтеся не два, упаште цю ж скалу і все станеться. Тому що навіть якщо цей ресерч-план, який ви подаєте, я подавала як Fulbright Scholar Program, а навіть якщо він не спрацює одного разу, він спрацює на інший раз, як у мене це сталося. І взагалі-то будь-яка робота, вона не пропадає, вона може стати дуже яскравою ідеєю для колаборації з іншими людьми, це може бути чернетка для гідної статті і так далі. Тобто не полишайте, не думайте, що ви, якщо працюєте на себе, це тільки, ну, воно працюється в невидимому фронті. І тому я хочу зараз поділитися тим, що сталося зі мною вже, коли я була в Сполучених Штатах, тобто те, чого нам, мені здається, не вистачало нашому поколінню, які зростали в 70-х, 70-х роках, це якоїсь хоробрості встати і зробити, або там виокремитися із натовпу, перепрошую, і тому що це дуже лячно, робити щось на загал. Але, ну, давайте так, ну, а що робити? А як поділитися? Share screen, окей. Okay. Host disabled participant screen sharing. Can you give me some... Може тепер? Пані Ганно, ви хотіли одну хвилиночку, так? Так. Презентація, так. Угу. Так, прошу, ви можете поділити вже, організатор. Ага, дякую. Ви бачите мій екран, так? Поки що. Бачимо. Бачимо.
І я от розкажу про те, що сталося потім, тому що інколи, ну, думаєш, ну, їхати, ну, побачу я книжки, ну, побачу я софтвер, ну, тобто, програмні забезпечення даються безкоштовно, менторство дається. Звичайно, треба працювати, дисциплінувати себе, але що потім? Що потім? Життя на цьому не завершується. Навпаки, ви отримуєте такі можливості, які, скажімо так, розкривають вас ще краще. Наприклад, в мене так сталося, що я познайомилася з професором Діброю Джа, він тоді працював в університеті Небраска-Лінкольн, і він запропонував нам, зараз я так от згорну себе, він нам запропонував COIL програм. COIL – це online learning program, тобто ви синхронно підключаєтеся зі своїми студентами, використовуючи інтернет, це ще задовго до ковіду було. І ми можемо навчатися синхронно з різними країнами світу. І потім вже це перетворилося на декілька різних інших програм. Ну, це я не буду розповідати, чому це важливо навчатися нетворкінгу. Я просто розкажу, що ця ініціатива стартувала в 2018 році. Була вона непомітна для України. Чому? Тому що ми просто не відслідковуємо таких ініціатив. Дуже багато грантів існує і освітніх, і наукових, і ви навчаєтеся їх знаходити вже, коли співпрацюєте з людьми, у яких є такий же досвід. Перепрошую, вам спочатку треба подивитися, як піаніст грає, потім сісти рядом з ним, пограти разом, і потім ви зможете самі стати, можливо, добрим, гарним композитором, можливо, просто піаністом. Але цей досвід має бути. Навчання, перепрошую, це все-таки копіювання, перш за все. Для цього треба побачити, вступити в певну систему розподілу цих знань, і Fulbright-програм – це одна з таких. І Стівен-ініціатива була така ж сама, про яку я нічого не чула, поки професор Діпра мені про неї не розказав. І сказав, що ось Небраска стартує з такою командою, чи не хочете ви доєднатися. Спочатку я одразу скажу, що я скептично віднеслася, тому що дуже багато пропозицій з інтернету, і вони всі виглядають як недоречні, скажімо так, фантастичні. І потім я просто прочитала подробні, в деталях, і зрозуміла, що так, це дійсно класна ініціатива. В нас навчалося синхронно в класі Сполучені Штати Україна, два університети, київський та наш, Оман, Об'єднані Арабські Емірати, Індія та Великобританія. Для Індії це був найбільш такий челендж, тому що в них ще пізніше часовий діапазон ще пізніше трошки. Ось таким чином це відбувалося. Це наша лабораторія ідей. В нас був такий мікрофон, який називається catchbox. Тобто ти його кидаєш, і людина може розмовляти. Ось такий же catchbox був в Небраскі, і ось такий же catchbox, це мені здається, Арабські Емірати. Такий досвід, він непересічний в житті студентів, непересічний в житті викладачів. Ви можете спілкуватися, одразу контакти у вас зростають, ви можете обмінятися цилабусами, тобто робочими програмами, ідеями. І, в принципі, головне, що відбувається в таких класах, це у вас виростають крила. Тобто ви розумієте, що все ж таки робочі програми дуже схожі. Ми навчаємося дуже в подібних схемах, технологіях. Ми також це можемо. Ми можемо відтворювати найкращі технології навчання і так далі. І я також не полишила цю ідею. Ми сказали, що цілий семестр ми не зможемо навчатися, бо це дуже багато займає часу. Підготовка таких проєктів, вона дуже виснажлива. І ми зробили лише 5. Тобто 5 семінарів і об'єднали їх в модуль. Сказали, що це один клас. І знову-таки 38 студентів прийняли участь в такому семінарі, в курсі минулої весни. Це Україна, Індія, Маврікі та Австралія. Для Австралії тепер був челендж, тому що в них навпаки перед тайм-зона йде. І ось у нас була доктор Ірина Гейтс з Реміта. Ми вдвох з моїм колегою, в нас був Сабкі Рамнарус з Маврікійської школи бізнесу і професор Діпра Джа. Дуже цікаво для студентів. Чим краще виступи, чим цікавіші кейси, це взагалі вражає уяву. І ми не змогли знову-таки зупинитися, ми знову зробили ще один такий кол, ще один кол. І цієї восени ми робимо вже два основних курси. Чому? Тому що
професор Ді Праджа, він прийшов до Вашингтонського державного університету, там зацікавилося саме таким варіантом викладання, якраз вдарив ковід, і з'ясувалося, що в нас вже напрацьована система передачі знань, причому синхронізованих класах. Тобто, якщо ти викладаєш міжнародні економічні відносини, як викладає професор Діпра, в нього була така аксіома: ви не можете викладати їх в замкнутому просторі, знаходячись в одному класі, в одній країні. Ви маєте під'єднатися до інших країн, об'єднатися поглядами на туристичний бізнес, на готельний бізнес, на industrials, на виробництво, тобто, власне, де симус. І таким чином це була його якраз родзинка. І тепер стартує два курси, глобальний там крос-культурний стратегічний щось, восени дуже красива назва, і знову International Business Strategy з іншими студентами. Для чого це цікаво Сполученим Штатам? Ну, тому що ми працюємо з нашого боку волонтерські, вони також волонтерські, це партнерство. Це головне знайти такого ж сумасшедшого партнера, який також в цьому зацікавлений і зацікавлений вбиватися в такий курс. І, по-друге, це саме для студентів. Я ж кажу, що компетенції, які ви передаєте, це глобальні компетенції, world citizenship, так? Тобто треба робити, бути послом України, але на теренах іншої держави, а ми не можемо вийти за межі власної кімнати, в даному випадку це метафора. І цю, скажімо, кімнату треба розширяти, за рахунок, в тому числі, інтернаціональних таких проєктів. Не виходячи з дому, ви спілкуєтеся з людиною з Великобританії, з Індії, обмінюєтеся, там, розбиваєтеся на групи, і це просто вибух. Як ви бачите, у нас тут ауткамси, ми порахували, виходячи із того, що самі студенти казали, що це для мене розширення знань, тому що я бачу експертів. Це для мене розширення досвіду, тому що я спілкуюся із peers, скажіть мені, з однолітками з інших країн. Це для мене можливість розширити глобальні компетенції і для мене більша залученість. Ось. В принципі, це те, що ми робили, в тому числі опитування в рамках цих проєктів. Ми будемо робити опитування і надалі, тому що ну, треба, мені просто цікаво нарощування даних якісних опитувань. І якщо ви бачите, основні виклики перед студентами і перед викладачем, які стоять, це timetable, presentations, timetable, skills. Тобто завжди це тайм-менеджмент, договоритися не пізніше якогось певного чину, завжди відповідати на емейли. 24 години – це правило для Сполучених Штатів і має бути правилом для всіх, в принципі, в академічній спільноті, або напишіть, що я вам відповім пізніше, або зробити автоматичне відомлення, тому що якщо ви не відповідаєте одразу, ви втрачаєте зв'язок зі своїм партнером і зі своєю когортою студентів. От я пригадала комент мого колеги, викладачів в Україні, думають, що вони перевантажені, повірте, я бачила, як працюють викладачі в Америці, вони також дуже добре навантажені і мають відповідати на всі імейли і запити студентів в той же день. А запитів у них набагато більше, ніж у нас. Наші студенти ще поки що не задають стільки багато питань після кожної лекції, я вам чесно скажу. І якщо ви бачите, це якраз виборка вже з відповідей студентів, що в них було саме таке важке, і оце це, що їм найбільш сподобалося, якої головної нагороди вони отримали протягом такого навчання. Ну, відповідно, що сертифікат, але сертифікат вийшов маленький, тому що більше за все це нові скіли, нова інформація, study upgrade, тобто навчання повністю прийшло на інший рівень. Це можливість просто така проста вийти на зв'язок навіть з одним викладачем будь-якого університету, та хоч в Болгарії, і сказати, а давайте зробимо разом там 2-3 лекції з такої-то тематики. Я думаю, що і викладачі в Болгарії, і в Україні будуть дуже щасливі це зробити там і це синхронізувати. Ну, це моє ставлення, я оптиміст і слегка такий. Ось. І далі, яка в нас наступна клубничка, скажімо так, наступний наш крок, як ми зростаємо, COIL ініціатива сама зростає. Тепер в 2017-2019 році є вже дві ще ініціативи з двома країнами, це Японія та Україна, і ми, знаючи вже, просто знаємо
цю абревіатуру, ми знаємо, що це проєкт, про що, наскільки він важить. І ми також подалися, і моя колега виграла участь в ньому. І ми продовжуємо в рамках Койлу, і це гарантована участь. Тобто ось наша група була така маленька, це моя колега Алла Красуля, яка також здійснювала оцінку, якісну оцінку даних студентів, їх думок, інтерв'ювала їх для того, щоб зрозуміти, наскільки взагалі це цікаво, кому б це не було. І якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, я вам відповім. Можливо, я щось недорозказала в своїй пригоді. Можливо, те, що для мене є очевидним і простим, для вас, наприклад, ну, у вас виникають питання, тому будь ласка. В мене все починається з емейлів. Емейли мають бути ввічливими, там, детальними. Намагайтеся, якщо вам чогось лякаєтеся, перевірте семпли емейлів, є образці, є в інтернеті, можна подивитися. І завжди відповідайте своїм партнерам, переписуйтеся. Дуже гарна переписка завжди. Дякую вам, пані Ганно. Знову ж таки, я дякую всім випускникам нашої програми, які сьогодні долучилися, і вам, пане Ярославе, і пані Ганно, і пане Артеме. Я думаю, що наші учасники нашої зустрічі, вони почерпнули багато корисної для себе інформації. Не дивуйтеся, якщо, можливо, після цього заходу ви отримуєте імейли, в яких вони будуть звертатись до вас із проханням щось порадити. Ну і ви вже взяли на себе, раз ви вже зробили, долучилися до заходу, то ви вже є в полоні цього кроку, і очевидно, що ви будете готові відповісти на їхні запитання. І я вам наперед за це дякую. А ми, мабуть, будемо рухатися далі і вже, очевидно, зупинимося на тих можливостях, які надає програма для навчання, стажування і проведення досліджень у Сполучених Штатах. Я перепрошую, то можна вивести якусь зараз хвилинку. Ні, Вероніка, я продовжую, я виведу свою презентацію. Прошу, будь ласка, чудово. Я просто хотіла сказати, що насправді збираюсь розповісти про конкурси, можливо, дещо більше в деталях, але попрошу все одно коментарів наших колег, наших стипендіатів. Пана Артема Корнецького немає, в нього є інша подія. Але хочу наголосити, що ми сьогодні, звичайно, маємось розповісти про досвід двобратівців, які ви можете користувати, те, що робить Український католицький університет, неперевершено, маючи підтримку, маючи додаткові ресурси, але одночасно шукаючи нові ресурси, в тому числі і людські для себе, тому що пан Артем Корнецький і пан Олексій Мовчановський, зрештою, прийшли, ви запрошуєте до себе багатьох викладачів, створюючи нові програми, і, наскільки я знаю, це буває не дуже легко. Олексій розповідав, що коли формувалась перша програма з комп'ютерних наук, триместрова програма, і коли програма формувалась буквально за декілька тижнів, а не за там певний довгий час, як це потрібно, коли ви шукали спеціалістів і не тільки з академічного середовища, а і з бізнесу, і запрошували людей, які приїжджали викладати для вас з Львівської політехніки або з польських університетів. Звичайно, це потребує ініціативності і бажання робити зміни. Те, про що говорила Ганна, пані Ганна, мені здається, так само надзвичайно цікавим, тому що кожен з наших стипендіатів приїжджає з певним досвідом. Це особисто досить, безперечно. Це вдосконалення персональної якоїсь кваліфікації, професійного розвитку, але виявляється, що можна привести колег, можна, набувши зв'язки, залучити американських професорів до викладання. І не тільки з того університету, де ви перебуваєте. Тож, коли ми розповідаємо про Фолбрайт, ми, звичайно, говоримо про можливості. Але ви розумієте, що наші можливості, ну, те, що обмежені, ми можемо запропонувати вам тільки індивідуальні гранти. Наше фінансування обмежене, тому що Фобрі – це американська урядова програма, і, відповідно, ми маємо бюджет приблизно однаковий щороку, тож у нас обмежена кількість стипендій. Тим не менше, шанси є, і від того, що ви захочете зробити, як ви скористаєтесь тим часом, навіть зараз, попри деякі обмеження пандемії, з ким ви встигнете познайомитись, що може стати продовженням співпраці, не тільки для вас, а для університету, це те, що ми намагаємося говорити під час всіх наших презентацій. Отже, я так само хочу показати вам декілька слайдів, намагатимусь говорити досить швидко, тому що часу ми забрали багато, але все одно, оскільки ми говоримо про Фулбрайт, то
Очевидно, що ми мали би назвати всі програми. Ми сьогодні говорили переважно і представляли наших стипендіатів, які їздили за програмою Fulbright Visiting Scholar, тобто дослідників, науковців, які мають ступінь кандидата доктора наук. Пан Артем Курницький їздив свій час, і пан Ярослав Притула, зрештою, перший Fulbright. Це програма для молодих дослідників, досить якої так само є досить важливим. У нас є програма для викладання українською і програма, яка пропонує можливість отримати диплом магістра в американських університетах. Можливо, ваші студенти, ваші молодші колеги, ваші друзі могли би бути зацікавлені в цих програмах. Але я хотіла зауважити ще, у нас є американські програми, і хоча ми сьогодні говорили про досвід американських науковців, і переважно те, що пропонує Fulbright, це запрошення американських спеціалістів на семестр або два, або американських фахівців на короткий період від 2 до 6 тижнів, впродовж якого вони так само можуть допомогти вам з розробкою курсу, з ініціацією різних програм. Є, мені здається, чудова можливість запросити не лише американських дослідників, хоча ця історія може бути тривалою і давати вам поштовх до подальшого розвитку. Ви, напевно, знаєте, мені здається, що колись запрошували навіть на семінари для представлених університетів, запрошували представників з Київського національного університету. От Грегорі Гардн приїхав спочатку за програмою для американських науковців ще тоді в 5-му році в Херсонський університет. Але КНЕУ був настільки активний, що дізнавшись про існування такого професора, про те, що він в Україні, вони запросили його спочатку на читання лекцій, на читання якихось семінарів. Далі, через декілька років, він приїхав як спеціаліст, і впродовж 7 років, тоді ще було це довго, досить складно, їм вдалося створити і акредитовану програму, нову програму. До речі, співпраця з Грегорі Гарнером, він допомагав мені у цьому, продовжили всі ці роки, тому що весь час, навіть до пандемії, я знаю, була така онлайнова програма з бізнесу, економіки, і коли у нас в Києві зібрались групи 6 американських студентів, КНЕУ дав нам розклад цього онлайнового курсу і попросив, щоб кожен з наших студентів проводив заняття, паралельно проводив заняття на ті чи інші теми, ділячись американським досвідом. Тож використовувати наш потенціал американських стипендіатів можна по-різному. Коли минулого року до нас приїхала дослідниця, немає програми для запрошення американських студентів, оскільки Емі Аллен, а вона приїхала за програмою для американських студентів, вона працювала як незалежна дослідниця, але вона працювала не тільки з Міністерством освіти, не тільки з Українським інститутом охорони громадського здоров'я. Ми дуже активно їздили, і це, до речі, світлина з нашої поїздки у Запоріжжя, де медичний університет організував для ЕМІ величезну програму, вона розробила для них курс тактичної медицини, проводила семінари, виступала з лекціями, тобто це була достатньо така плідна, мені здається, наша ініціатива, наша спільна ініціатива. Дуже багато хто з вас знає, пан Станіслав впізнає зараз одного із наших учасників, американського студента Декстера Блеквелла, який перебував у них у Слов'янську, викладаючи англійську, на факультеті соціальної педагогіки, здається. Наші молоді викладачі англійської – прекрасний для вас ресурс. На жаль, цієї групи американських стипендіатів немає в Україні, але ми сподіваємося, якщо дозволять обставини, то з вересня вони приїдуть в Україну. Так само Сара Вуд викладала на 5, здається, різних відділеннях у Донецькому університеті у Вінниці. Тож, так само, якщо тільки ми почнемо існувати в такому повному масштабі, і з вересня програма відновиться, буде існувати так, як раніше, будь ласка, ми публікуємо вісники, в яких є інформація про наших стипендіатів. Звертайтесь до нас, пишіть їм безпосередньо, запрошуйте їх. Тобто це ваша ініціатива, але ви можете ініціювати в такий спосіб навіть програму невеличку, спецкурс з тим, хто є в Україні, якщо у вас навіть немає зв'язків, от як у пані Ганни, все одно університет Вашингтона, правда, це був певний контакт, важливий для вас контакт, люди, яких ви знали. Тож можна починати навіть з того, що пропонуємо ми. Коли ми говоримо про
наших стипендіатів, вони насправді віддані Україні. І минулої весни всіх українців виїхали, окрім Кулін Пінц, яка викладала в Острозькій академії, залишилась цей рік уже не на фулбрайтівській візі і продовжує з ними співпрацю, викладаючи в університету англійську мову. Тож такий альтруїзм молодих і старших американців, він очевидний. Розповідаючи програму, я хочу сказати вам, щоб ви звернули увагу на нашу сторінку, на наш сайт, тому що кожен конкурс окремий, вимоги до учасників індивідуальні, особливі. І тому, будь ласка, подивіться уважно на тип програми, критеріям якого ви, очевидно, відповідаєте. І тільки тоді починаєте заповнювати заявку. Тому що ми маємо декілька дослідницьких програм. І пан Ярослав, і пані Ганна їздили за програмою Visit and Scholar. Це програма для дослідників, в якій можуть брати участь кандидати наук, доктори наук, але дослідники без наукового ступеня, але з досвідом науково-дослідної роботи. Не Scopus, не Web of Science, програма очікую від вас насправді цікавого проєкту, достатньо проробленого, серйозного досвіду, адміністративної, дослідницької роботи. Ви можете подаватись на цей конкурс 15 жовтня, але в цій програмі у нас немає вікового обмеження. Я говорю про це тому, що у нас є інша програма для молодих дослідників. Вона відрізняється мало чим, можливо, тільки що учасники цього конкурсу – це особи віком до 40 років, 2 роки досвіду роботи професійного будь-якій діяльності. Ви адміністратор, ви викладач, ви фахівець в будь-якій іншій сфері, ви працюєте в громадській організації. Ви так само можете подаватись на цей конкурс. І це проведення досліджень. В першому конкурсі немає вікових обмежень, в цій програмі є. Тож це, як правило, науковці, які роблять перші кроки в кар'єрі, або ті, які мають трохи менше досвіду, ніж учасники програми Fulbright Scholar. У нас є програма стажування або асистування у викладанні української мови. На цю програму ми запрошуємо молодих учасників, переважно це студенти, нещодавні випускники університетів, не обов'язково філологічна освіта або українська філологія має бути вашою базовою освітою, американські студії, комунікації, журналістики, журналістика, викладання англійської, тобто все, що дозволить вам розповідати про історію, культуру, політику, про Україну. Цей конкурс відбувається 1 червня, тож якщо ви знаєте ваших студентів, ваших молодих колег, які можуть подаватися, будь ласка, радьте їм цю програму. І наступно конкурс, який пропонує отримати стипендію на навчання в американських університетах. До 16 травня це перший термін наш конкурсний. Часу не так багато, але достатньо, щоб підготуватись. Студенти старших курсів, ті, хто мають диплом і навіть диплом магістра, тому що американська програма буде іншою. Диплом бакалавра – це те, чого ми чекаємо від наших учасників на момент призначення стипендії, а конкурс триває рік, тож студенти 3-го, 4-го курсу можуть подаватись. Випускники університетів також. Навіть якщо ви аспірант, скажімо, 1-го, 2-го курсу, у вас немає ступеня кандидата наук, тож ви не перекваліфіковані для цієї програми, ви можете спробувати податись на цю програму і здобути вже формальну таку освіту, диплом, магістерський диплом американського університету. Я хочу зауважити, ще було запитання щодо мови. Володіння мовою необхідно для спілкування на професійному рівні і невільне, от пану Артему ставили запитання, напевно, невільне, але достатньо для того, щоб ви або навчались декілька років, або проводили дослідження, спілкувались, всі ваші контакти, результати вашого стажування цілком буде залежати від того, наскільки доброю є ваша мова. Звичайно, є конкурси, і це програма для молодих дослідників, і програма магістерська, де доведеться складати навіть комп'ютерні тести. Ви можете подивитись на ці умови на сторінці програми тієї, на яку ви подаєтесь. Є вимога складання тестів або немає, але ми так само намагались описати або дати посилання на сторінки TOEFL.org, де ви можете дізнатися про те, що представляють собою ці тести, яких мовних навичок вони вимагають від вас і який бал вам потрібно отримати. У більшості ваших міст, можливо, немає тестувальних центрів, деяких є, але цього року через пандемію є така ініціатива TOEFL JURY Home Edition, тобто ви, зареєструвавши за певною процедурою, можете скласти цей тест вдома. В більшості ваших міст все ж таки є центри «Вікно в Америку» на базі обласних наукових бібліотек. Там є дуже багато матеріалів. Їх можна знайти і в інтернеті безкоштовно або оплативши, але в центрах
так би мовити, в американських куточках або в відділах іноземної літератури завжди є матеріали, які допоможуть підготуватись до тестів. Наша група фулбрайтівців завжди дуже велика, можливо, ви знаєте когось з тих, хто зараз на цій світлині, тобто шанси знову ж таки є, тому що щороку ми надаємо 45, 50, 60 стипендій. Звичайно, пандемія вплинула на наші всі дії, на конкурсний процес, і тому, от перепрошую, і тому стипендіатів цього року трошки менше, але тим не менше, вже з березня, от стипендіати цієї програми, ті, що мали би виїхати в вересні, вони потроху починають від'їжджати в різні університети в штаті Нью-Йорк, в штаті Індіана, в Каліфорнії вже є декілька дослідників. Американські університети потроху відкриваються, і зрештою ви можете працювати в такому змішаному режимі, зустрічатися з вашим майбутнім науковим керівником, з вашими колегами. Тож я хочу зараз трохи більше сказати про ту програму, яка призначена для молодих дослідників, конкурс, який відбувається восени. Тривалість цього гранту семестр, два семестри, термін ви можете обрати самостійно, скільки допомагає ваш план, ваш власний план, який ви описуєте в рамках анкети, в рамках вашого дослідницького проєкту. Ви можете займатися індивідуальними дослідженнями, ви можете працювати над розробкою курсу, ви можете збирати матеріали для написання монографії, для розробки підручнику. Тобто, насправді, і всі казали наші стипендіати, програма не буде вимагати від вас формального звіту, але можливості, які вона дає, ви можете використати сповна, тому що і безкоштовне користування ресурсів, бібліотеками, архівами і доступ до і інших комп'ютерних, скажімо, мережі і можливість відвідувати заняття американських колег за домовленістю, програма не оплачує їх, але тим не менше ви можете записатися і прослухати курс не тільки того, хто буде вашим науковим керівником або науковою керівницею. Участь у конференціях, безперечно, важлива сторона всіх українських проєктів, тому що ви можете брати участь у конференціях не лише у вашому університеті, і навіть якщо зараз це онлайн, все одно це надзвичайні можливості знайомства з американським таким науковим середовищем. Пане Ярославе, я випадково і майже кожного разу, розповідаючи про наших молодих дослідників, говорю і згадую про Олексія Молчановського, тому що окрім того, що ним і Іваном Прямаченком був створений курс на Прометеусі, і це безкоштовна онлайнова платформа, перша тоді в Україні, зараз з'явилось інше, прекрасний ресурс, тож коли молоді дослідники вдаються на фулбрайтівський конкурс, вони, звісно, описують свої плани на майбутнє. Часом це неможливо передбачити, часом ви берете курси, про які не думали, часом ви зустрічаєте людей, які змінюють абсолютно ваше уявлення про те, що ви можете тепер робити. Але, тим не менше, після повернення в Україну Олексій не тільки взявся до розробки цього курсу, а ще й приїхав з Києва до УКУ, оскільки там, насправді, є величезна підтримка університету, підтримка всім новим програмам. Про цей портал, про цей курс ви знаєте, я думаю, що для багатьох з вас і для ваших студентів він може бути важливим ресурсом, оскільки там викладаються, мені здається, курси немає дисципліни, яку ми не могли зараз позначити. До речі, в тому числі англійська, і не тільки бізнес-англійська, тож для тих, хто вчить мову, я рекомендую звернутися на цей портал. Немає Артема Корнецького, він має інші справи, але я знову хочу згадати, коли він описував свої плани, він зрештою і обіцяв експертам, говорив про комісії, що займеться розробкою курсу для соціальної діяльності соціального підприємництва. Спочатку він викладав цей курс у Дніпрі, у своєму університеті, потім був запрошений Українським католицьким університетом. І, пане Ярославе, якщо я можу запитати, я хотів би спитати вас, у вас вже був цей курс, ви запрошували Артема як запрошеного викладача, чи курс був ініційований разом з його приїздом, як це відбувалось? Пане Ярославе. Інно, я перепрошую. Пан Ярослав змушений був піти на іншу зустріч. Так само. Добре. Але тоді, так що він так перепросив, написав в чаті, що ні, я просто не бачу зараз через презентацію, але тим не менше. Прекрасна можливість. Підручник, який Артем, яким він поділився з вами, от, мені здається, так само. Подивіться на наші вісники ще й тому, що, можливо, ви знаєте людей, яких ви хотіли би запросити з гостьовими лекціями, навіть онлайн-лекціями. Можливо, є курс, в якому буде зацікавлений
ваш університет. Артем, до речі, бере участь дуже багатьох підприємств, ініціативах. І от, до речі, ця ініціатива, Український соціальний венчурний фонд, до якого долучився і Центр підприємництва УКУ, і Посольство Федеральної Республіки Німеччини, який дає фінансування на соціальні підприємства, на екологічні проекти. Можливо, для декого з вас, знову ж таки, для ваших студентів, для ваших молодих колег, буде цікаво подивитись на те, що пропонують. Кошти потрібно повернути, частково кошти повернути після здійснення проєкту, але прекрасна ініціатива. Так само, як, до якої Артем долучився вже після повернення з Фулбрайту. Якщо ми говоримо про освітні програми, у нас є учасники, це я показую слайд із нашого вісника для того, щоб знову ж таки переконати вас і сказати, що у нас є зацікавленість у Фулбрайта в тому, щоб приймати роботи, приймати заявки з освітньої політики. І пані Інна Совсун, яка тоді викладала в Києво-Могилянській академії, вона поїхала якраз дізнаватись, чим є американська освітня модель. У Сумах, де проєкт СУДУС проводить дуже багато університетів, не в національному, не в державному університеті, але в педагогічному університеті, працює Вікторія Дунченко, яка так само цікавилась інтернеталізацією освіти в американських університетів, і яку колеги Сум і не тільки можуть запросити. Коли ми говоримо про університети або про перепрошую, про пакет документів, я хочу звернути увагу на те, що лист запрошення з американської інституції буде дуже бажаним. От зрештою, всі, про кого ми сьогодні розповідали, або мали такі листи запрошення, або мали попередню співпрацю з американськими інституціями. І це означає, що перебування ваше в цій інституції буде найбільш плідним, найбільш ефективним. Якщо ви думаєте про продовження своєї дослідницької роботи, а всі ви займаєтесь саме цим, не тільки адмініструванням, то приклад Кирила Пиршева чудовий, як на мене, він молодий дослідник, він обрав і отримав лист попередньо з університету Техасу, з медичної школи, він знав керівника по публікаціях, так як і багато фулбрайтівців шукають ці контакти. І в 18-му році він повернувся, брав участь у Днях науки тут, в безлічі і таких освітніх ініціатив. Університет запропонував йому податися на постдокторську програму. Отже, Кирило буквально 2 місяці знову в університету Техасу і здивування побачив стенд. Це виступ, його стендовий виступ ще трирічної давнини, все ще залишається на одному з факультетів. А дізнатись про проєкт ви можете знову ж таки на сторінках вісників. Я радила би вам, так само як моя колега, пані Вероніка Олександрович, подивитись на вісники, тому що тут є не лише контакти, не лише університети, про які ви, можливо, думали. Оцей короткий опис того, що планують дослідники, він дасть вам уявлення, таке умовне, звичайно, але про можливу структуру вашого проєкту, про те, як слід підходити до опису ваших планів. Підґрунтя, методологія, результати дослідження, тобто навіть якщо ви читаєте історії спеціалістів не з вашої дисципліни. І зверніть увагу на те, що завжди комісія оцінює ваші наукові досягнення, ваш план стажування, актуальність, реалістичність проєкту, здатність до співпраці з американськими колегами, про яку ми говорили, і, звичайно, готовність до ініціювання і запровадження нових курсів або розповсюдження нових методів викладання. Отже, дослідницька робота ваша обов'язково має позначати мету, висловлювати актуальність, методи, мотивацію, бо ви подаєтесь на американську програму, а отже ресурси, можливості, співпраця, спільні проекти і результат, якого ви очікуєте. Конкурс відбувається восени, то про це ми можемо поговорити детальніше з тим з вас, хто спробує таки подати документи на конкурс. А отак виглядає наша група цьогорічна. На жаль, тільки студенти, але дуже з багатьох спеціальностей: архітектури, комунікації, музична терапія, інформаційні технології, біологія, право, журналістика, Марта Привіз, це сімейна медицина, фольклор, зоологія. Тільки вони і 3 молоді викладачки української мови поїхали цього року, але потроху, як я сказала, вже починається стажування наших дослідників. Тож, якщо ви зацікавлені в тому, щоб дати можливості своїм студентам, випускникам, молодим колегам, я знову повертаюсь до конкурсу магістерського, оскільки це перший для нас термін, і ще один
прекрасний показовий приклад. Лілія Буровець – студентка, але вона подавалась на конкурс, вже будучи випускницею університету. Вона юрист з освітою, друга її освіта – це вже з Католицького університету, тому вона вибрала для себе програму з лідерства в освіті. Вона, і ви, напевно, знаєте, співзасновниця Центру інноваційної освіти «Просвіт». Вони проводили тренінги для менеджерів шкіл, для директорів, для завучів на конкурсній основі. Лілія повернулась, продовжує працювати в тому ж полі, але що цікаво мені, може бути цікаво вам, Лілія, співзасновниця такого проєкту, це платформа, яка спеціалізується на фінансовій підтримці освітніх платформ GoFundMe, вони збирають кошти, і це переважно підтримка освітніх проєктів від учнівських до інших проєктів зі зміцнення громади. Вони працюють на Сході, дуже багато проєктів підтримали там. Тож, знову ж таки, зверніть увагу, можливо, це ще один ресурс, який університетам буде цікавим. Якщо йдеться про студентську програму, я хочу сказати, що подаватись можна на спеціальність, яку учасники мають по диплому, на спеціальність відмінну від зазначеної в дипломі, якщо є досвід роботи за іншою спеціальністю. Тренінги, стажування, сертифікатні, інші освітні програми. Можна подаватись на конкурс, намагаючись знайти або міждисциплінарний напрямок, або дотичний до вашої основної спеціальності, або просто бажаючи розпочати якусь нову освіту, а відповідно потім і діяльність. У нас є обмеження, і серед цих обмежень дисципліни, ми позначили їх, на всі інші ви можете подаватись, технічні, природничі, гуманітарні дисципліни. І навіть якщо ми не приймаємо роботи з менеджменту, то менеджмент, скажімо, освітній, екологічний, культурний. У нас немає клінічної медицини, але менеджмент проведення клінічних досліджень так само розглядається програмою. Не можна тільки отримати ліцензії, якщо ви займаєтесь або хотіли б займатися медичною практикою, або працювати психологією в певних. Тим не менше, у нас є навіть програма з охорони громадського здоров'я, що так само є актуально. І, можливо, тут є медичний університет, представники медичного університету, я тому перепрошую. От Ольга Дубей, вона невролог, і тому програма з фізичної реабілітації одна з тих, що ми, тим не менше, можемо запропонувати нашим стипендіатам. І знову, це сторінка звісників, на якій ви можете трохи більше дізнатися про те, як планують, як описують свої плани і очікувані результати і наші стипендіати. Студенти не працюють, стипендії достатньо на які стипендія на кожну іншу програму, достатньо для перебування, проживання, подорожей, ресурси надає майже необмежений університет, але студенти, і це прекрасна можливість фулбрайтівської програми, можуть працювати на території університету, скажімо, у бібліотеках, в архівах, викладати студентам молодших курсів або проходити стажування. Як на мене, це прекрасна можливість, тому що між першим і другим роком навчання дуже багато наших молодих колег, фулбрайтівських фіналістів, магістрантів, вони шукають можливості практики і відтак повертаються не лише з дипломом магістра, а і з певним професійним досвідом в американській інституції. Такі можливості знайти зараз складніше, звичайно, під час пандемії, але тим не менше. От програма Едмунда Маскі – це програма літніх стажувань, яка підтримує студентів з пострадянських країн. Минулі роки 10-9-11 українських учасників подавались на цю стипендію і вигравали грант. Так як, наприклад, Роман Васій, він навчається в університеті, Державному університеті Джорджії, але отримав стажування, стипендію Маски і, відповідно, стажування в Американській асоціації охорони громадського здоров'я. Вони працювали з палатою представників, тими, які займаються формуванням бюджету для підтримки федеральних бюджетів, і одночасно його прийняли інтерном в університет Джорджа Вашингтона. Тож можливості магістерської програми насправді прекрасні. Це освіта, це стажування, це практики і навіть можливість викладання. Не знаю, що у мене з'явилось.
перекреслюючи екран, але це не перекреслює того, про що ми говоримо. Я не буду говорити про конкурс, про це можна подивитись на сторінці програми. Я зауважу, що ті, хто подається на магістерську програму, мають складати навіть два тести, і один з них GRE General, але так само ми описали це детально на сторіночці програми, тому можна подивитись, що представляє собою цей тест. Нелегкий, скажімо так, але всі наші учасники складають тести. Зауважу, що і тести стипендіати або фіналісти програми складають коштом Фулбрайта. Тобто, якщо ви виходите до фіналу, до конкурсів ви готуєтесь, але тільки ставши фіналістом, ви будете зареєстровані нашим офісом на складання обох тестів. Ми хочемо підтримати вас, тож навіть якщо ваш результат буде не дуже високим, а саме цього чекають американські університети, ми дамо вам можливість перескласти тест поштом програми. Пакет документів досить легкий. Ми проводимо консультації, тож дізнатись про те, як заповнювати анкету, від кого брати рекомендаційні листи, як подавати документи, ви можете у координаторів програми. І ми даємо рекомендації з того приводу, як описувати ваші плани, тому що, наприклад, для магістерської програми є два основних есея. Це щось подібне до мотиваційного листа, опис вашої професійного, опис вашої творчої біографії, тобто те, з чим ви прийшли на конкурс, що мотивувало вас звернутися до Фулбрайта, і студентам або випускникам університетам, тим, які подаються на магістерську програму, потрібно буде описати плани на навчання. До речі, в цьому так само відмінність. Якщо ви плануєте подаватись на дослідницьку програму Fulbright Visiting Scholar або Fulbright Research and Development, ви описуєте дослідницькі плани. Якщо ви подаєтесь на магістерську програму, ви описуєте саме курс можливий, предмети, які ви хочете взяти, з поясненням, чому саме ці дисципліни ви воліли би обрати, які нове знання вам дають. Ну і зрештою, так само ми чекаємо, що ви пишете, як ви або ваші студенти, як ви збираєтесь використовувати цей досвід після повернення України. Можливо, серед ваших студентів, молодих колег є ті, які будуть зацікавлені у викладанні української. Ще раз повторюся, це викладання української або асистування американським викладачам. І тому українська філологія не є обов'язковою вимогою. Від вас не буде чекати знання методики викладання іноземної, хоча добре, якщо у вас був попередній досвід. Тож, ті, хто мають освіту з перекладацьких студій, комунікації, журналістики, викладання, педагогіки, можуть подаватись на цю програму. Переважно це молоді люди, оскільки жити доведеться на кампусі з молодими американськими однолітками. Потрібно розуміти цілі програми, бути добре зорієнтовані на стані подій в Україні, тому що і на інтерв'ю, і в трьох есеях. Ця програма вимагає навіть трьох різних есеїв. Доведеться описувати свої плани, обрати певну тему, хоча б одну, і пояснити, як ви збираєтесь працювати з цією темою. Ну і розповісти так само, як ви можете використовувати цей досвід. Дуже по-різному і дуже різні наші учасники. Я на Сабляш вдавалась, будучи не викладачкою, а редакторкою, але вона викладала українську мову і, зрештою, цей проект і мова для початківців, для іноземців, які починають вчити англійську, він з'явився якби на світ, коли Яна ще завершила своє стажування. Після повернення вона продовжує викладати українську там, а пробувала університеті Вашингтона в Сіетлі, як і ви, пані Канно. Марта Томахів була вже аспіранткою, навіть більше, вона вже захистила кандидатську дисертацію, вона викладач англійської мови, тож кваліфікація наших учасників різна, але переважно, як ви бачите, фіналістами стають, стипендію отримують, переможцями стають, все ж таки ті, хто мають той чи інший досвід викладання української, англійської, інших мов, тому що впродовж цього стажування, цієї програми, стипендіати можуть брати ще два курси кожен семестр, вони ще можуть брати курси як студенти. Чим вони займаються зараз в обмежений період? У Марти Томахів, як вона писала, в цьому семестрі лише троє студентів. Це ті, хто мають українське походження, це молоді американці, які цікавляться українською культурою. Тож це не тільки формальні класичні уроки української, це дуже часто різного роду події, як ті, що Марта проводить зараз, події такого роду. Отже, ще раз,
Є вісники, які, мені здається, дуже добрі для вас зрослух, для того, щоб подивитись, хто з колег подавався на обраний вами напрямок. Є консультації, ми проводимо їх щотижня для різних програм. Ви можете зареєструватись і зустрінетись індивідуально або ще з кимось, хто на цей день зареєструвався, отримайте консультацію, можете поставити будь-які запитання. Ви завжди можете писати електронні листи. І в цей період, коли офіс закрито, у нас є поки що тимчасовий телефон, на який можна зателефонувати в робочі дні, отримавши консультацію. Ну і, звичайно, Fulbright, наш сайт, на якому є матеріали і вся інформація, про яку ми сьогодні говорили. Можливо, є запитання? Прошу. Так, дуже дякую, Інно, дуже дякую, Вероніко. Прошу, колеги, ставте свої запитання. У нас, насправді, якщо можна, з вашого дозволу, в чаті є одне запитання, Інно, ви, напевно, так, маєте дозвіл. Я бачу, які будуть додаткові вимоги... Від пані Ірини Швець, так-так, прошу. Так-так, які будуть додаткові вимоги до претендентів на стипендії, що пов'язані з ковід та вакцинацією? Чи необхідно буде мати результати тестів або паспорт вакцинації? Насправді так, обмежень немає. От навіть ті, хто виїжджають у нас, повинні скласти тест. По-перше, цього вимагають авіалінії. Ми переважно відправляємо всіх зараз турецькими авіалініями, і навіть для транзитних пасажирів цей тест потрібен. І ті, хто прилетіли в Штати, кажуть, що впродовж 4 днів поки що відбувається самоізоляція. Тест можна скласти безкоштовно. А вчора ми навіть поширювали це на наших сторінках у Фейсбуці. Діана Буцько написала, що Іллінойс впроваджує повну вакцинацію для всіх дорослих безкоштовно. Якщо ще тиждень тому в цьому допомагала армія, пояснювала процедуру, супроводжували до центрів. Тож для Фулбрайта ні. На що може вплинути поки що пандемія? Звісно, на те, що до вашого гранту додадуться додаткові кошти на медичне страхування, на випадок, в тому числі, таких ситуацій. Тому ми не знаємо, скільки стипендій ми зможемо запропонувати на наступний рік. Очевидно, що ця ситуація вимагає більше фінансових витрат на різні супутні, так мовити, речі. Але паспорт вакцинації ні, поки що про це не йдеться. Ми слідкуємо за ситуацією, і якщо ви подаєтесь на конкурс, це буде через рік, так? Тобто до того часу, навіть якщо зміниться, ми дивимося на вимоги американського посольства, на те, що каже нам американська прикордонна служба або українська, тож, думаю, це не буде проблемою. Єдине, в чому я, наприклад, застерігала, можливо, Веронікові ні, але я застерігала своїх стипендіатів, своїх, так мовити, я працюю з програмою для молодих дослідників. За всіма нашими програмами стипендіати можуть поїхати з членами родини, але програма надає візову підтримку. Програма не виділяє кошти на квитки. І якщо в конкурсі, яким займається, з яким працює пані Вероніка, в конкурсі Fulbright Visiting Scholar надається ще невелика фінансова підтримка на кожного члена родини, які їдуть з вами на повний термін або на більшу частину вашого гранту, то молоді дослідники такої підтримки не отримують. Тож Fulbright може надати візу для членів родини, але кошти вам потрібно мати для того, щоб утримати родину з собою. І тому я, наприклад, не раджу поки що молодим науковцям брати родину, вважаючи на обмеження, вважаючи на все ще ризики, вважаючи на витрати, які їм доведеться нести зараз. Навіть пошук житла часом є такий утруднений, як ви розумієте, оскільки є упередження тих, хто приймає іноземців, скажімо, але якихось змін в відношенні до програми або в форматі самої програми, ні, поки що немає. Прошу, колеги, які ще є запитання? Ну, я думаю, запитання ми чекаємо все ще, але я думаю, що, звичайно, ви
По-перше, маєте оцінити для себе, чи цікава вам ця можливість перебування в американських університетах. Чи достатньо зараз, можливо, наступного року, ваша англійська? Чи є у вас вже визначені плани того, що ви би хотіли, з чим ви хотіли би подаватись? Так? Це потрібно обдумати так само досить ретельно. Я радила би подивитись на американські інституції, хоча ми кажемо, що ви запрошення не є обов'язковим, ви розумієте, що, знову ж таки, все, що відбувається там, все, що відбудеться потім після стажування, значною мірою залежить від того, хто буде вашими колегами, які ресурси дасть університет, які можливості. Американські університети все ще трохи закриті. Тому шукайте самостійно. Якщо Фулбрайт почне шукати для вас інституцію, коли ви в фіналі, це може забрати трохи більше часу. Звертайте увагу на те, який режим роботи американських університетів. Деякі працюють все ще онлайн, деякі пропонують змішану, так би мовити, гібридну форму. Але для дослідників обов'язково зустрічатись з колегами і з науковим радником, консультантом, не керівником, звичайно. Тож, можливо, маєте на увазі, що одна-дві альтернативні інституції, на випадок, якщо з якихось причин та від якої ви отримали лист запрошення або хотіли би поїхати, буде закрита, будь ласка, спробуйте поцікавитись, хто ще працює над подібною тематикою. У нас є запитання щодо ветеринарної медицини. Так, у нас минулого року Валерія Юстинюк була з університету біоресурсів, з Київського університету, і вона поїхала для розробки курсу, не буду зазначати спеціалізацію, щоб не помилитись, з ветеринарної медицини. Тож можна подаватись. Єдине обмеження в цьому випадку так само. Всі, хто їдуть на медичні напрямки або дотичні до медицини, навіть психологія, сімейна психологія, підписують форму, яка не дозволяє їм працювати з пацієнтами. Тобто це швидше за все теоретичні дослідження, тому біологія, хімія, генетика, фізіологія, фундаментальне теоретичне дослідження або аналіз, обробка даних, статистика в рамках медичних якби досліджень будуть можливими для вас, але не безпосередньо роботи з пацієнтами. Тож нам подякували. Ми дякуємо вам за увагу. Я думаю, що результатом нашого сьогоднішнього семінару точно має бути поява декількох анкет з ваших університетів в нашому конкурсі, або, можливо, якісь спільні проекти, лекції, де гостьовими запрошеними лекторами будуть фулбрайтівські стипендіати. 2 роки тому ми проводили такий проект, у нас було, здається, 80 лекцій в різних університетах, переважно, до речі, на сході України. Тоді ще фізично ми приїжджали, проводили семінари. Зараз це можна зробити онлайн, якщо буде така ініціатива від вас. Дуже дякую, Інно. Так, колеги, чи є ще запитання якісь? Якщо немає, тоді будемо завершувати. Можна ставити в голос, можна написати в чаті. Як вам зручно? Немає. Добре, дякую. Тоді дозвольте від імені всіх учасників щиро подякувати Інні і Вероніці, і також, безумовно, Ярославу, Артему і Ганні за дуже цікаві розповіді. Ми ще сподіваємося, що ми надихнули вас на подання на нашу програму, тому що справді це, як ви вже побачили, я сподіваюся, що протягом цього вебінару ми змогли це до вас донести, так, і відкрити, принаймні намагалися всіляко це зробити. Ви побачили, що це насправді дуже-дуже цікаві, корисні програми для самовдосконалення, для подальшого професійного зростання. Ну і ми, безумовно, закликаємо вас подаватися і розповсюджувати цю інформацію серед ваших колег, також їх інформувати. І Інна, і Вероніка завжди відкриті до запитань, до подальшої комунікації. Контактну інформацію ви маєте. Будь ласка, звертайтеся, якщо потрібна порада по заповненню анкет, по пакету документів, то завжди мої колеги радо вам допоможуть і проведуть додаткові консультації. Тоді, напевно, на цьому будемо завершувати. Дякуємо всім за увагу, дякуємо всім нашим спікерам.
І наступна наша зустріч відбудеться 16 квітня. Я буду інформувати про тематику нашого вебінару. У нас буде дві зустрічі: 16 і 23 квітня. Ми будемо проводити вебінари з низки питань насправді з фахівцями з Сумського державного університету. Інформація про ці вебінари надійде всім вам на поштовій скриньки найближчим часом. Наразі хочу всім.